На Кірпічці навіть у будній день людно. Тут ужгородці відпочивають з дітьми, вигулюють собак, плавають в озері, ловлять рибу, підгодовують лебедів та качок. Для багатьох це можливість відволіктись від повсякденних проблем, адже парк Кірпічка знаходиться поруч з їхніми будинками. Люди мріють про створення тут справжньої зони відпочинку. Я почти кожні ці вихідні тут відпочиваю, ловлю рибу тут. Хочу, щоб більш дерев було, щоб можна було спрятатися в тіньку. Я би хотіла, щоб тут був дійсно хороший парк. Так, як у нас, бачите, озеро, воно ж унікальне. Тут чиста вода, люди купаються, лебеді розводяться, качки і так далі. І то би треба очистити все, облагоутворити, щоб для людей було дійсно комфортно і можна де відпочити. У 2006 році тодішня міська влада віддала територію Кірпічки в оренду. На місці зеленої зони мали збудувати кілька багатоповерхівок. Громада з цим не погодилась. Майже 10 років тривали судові суперечки. І лише зараз за чіткої позиції нинішнього мера Ужгорода Богдана Андрієва вдалося повернути зелену зону в комунальну власність. 5 років тому, коли наша команда прийшла працювати в Ужгородську міську раду, ми обіцяли, що це буде збережена зелена зона. Наступні кроки наші були – це припинення, продовження оренди цієї земельної ділянки, де планувалося забудувати тут багатоквартирну і багатоповерхову житлову забудову. Ми це все відхилили. В подальшому ми працювали над тим, щоб зберегти тут парк. Відбудовуватимуть паркову зону на майже 9 гектарах у кілька етапів. Територію очистять від сміття, облагородять її та впорядкують водойму. Ми пройшли перший етап порядкування даної території. Це в нас є розроблення детального плану, який затверджений, який дав підстави нам приділитися певною територією з майбутнього парку. Другий етап у нас буде розроблення концепції самого впорядкування парку. На підставі концепції ми будемо розробляти проектно-кошторисну документацію, а саме це має бути по збереженню водного простору, тобто водойми, і забезпечення дощовими водами даного. Крім того, маємо впорядкувати самі пішохідні алеї, встановити, де мають бути які посадки. Це вже буде загальнодоступний парк, в якому будуть відпочивати. Це буде така ще одна зона відпочинку в нашому місті. Вже незабаром Кірпічка офіційно отримає статус парку, а згодом стане комфортною територією сімейного відпочинку для ужгородців та гостей міста.